Ситуація з вакцинами в нашому регіоні поліпшилася. Дніпропетровська область нарешті отримала необхідну кількість доз. Наразі вакцини розподіляють по лікувально-профілактичним закладам. Проте залишається відкритим питання, чи змінять люди своє відношення до вакцинації. Адже починаючи з років незалежності, у цієї процедури сформувався різко негативний імідж. Начальник головного управління Держсанепідемслужби у Дніпропетровській області Андрій Кондратів впевнений, дніпряни мають відповідальніше ставитися до свого здоров'я та своїх дітей. Необхідно вакцинуватися від того ж самого грипу, несмотря на те, що він не входить, ця вакцина, в перечень обязательных. Те люди, которые провакцинировались, как правило, не получают осложнения, а переносят заболевания в легкой форме.